Доброго вечора. На телеканалі «Ера» підсумки вівторка 30 травня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Майже асоційовані. Сенат Нідерландів ратифікував угоду про асоціацію України з ЄС. Наслідки стихії. Москва та Підмосков'я оговтуються після нищівного урагану. Хресна хода на папері. У Києво-Печерській лаврі презентували унікальне видання про подію, яка об'єднала Схід і Захід України. Верхня палата парламенту Нідерландів підтримала ратифікацію угоди про асоціацію України з ЄС. За відповідне рішення у вівторок проголосували 2/3 депутатів Сенату. Подробиці на початку нашого огляду. Сенат Нідерландів ратифікував угоду про асоціацію України з ЄС. Голосували без обговорення, оскільки дебати у парламенті з цього приводу відбулися ще тиждень тому. Відтак, королівство повинне передати ратифікаційну грамоту до Брюсселю, а згодом Рада Європейського Союзу спеціальним рішенням запустить виконання угоди на повну проектну потужність. Президент України Петро Порошенко, коментуючи рішення Нідерландського сенату, наголосив, шлях до ратифікації виявився довгим і значно складнішим, ніж прогнозувалося. Глава нашої держави пояснив гальмування процесу діями Кремля. Він використовував всі наявні ресурси – гроші, пропаганду, брехню, інтриги, розвідувальні структури, групи впливу. Йому підігрували антиєвропейські популістські сили всередині Євросоюзу, які використовували наявні бюрократичні зачіпки та витворювали нові. Єдиним фронтом ми відстояли угоду про асоціацію, дорогу до якої 3,5 роки тому відкрили учасники Євромайдану та Революції Гідності. У Києві застрелили радника голови «Укрспирту» та колишнього директора цього підприємства Віктора Панкова. Сталося це близько 8-ї ранку цього вівторка в одному зі спальних районів столиці. Нападник здійснив кілька пострілів на ходу з автомобіля та зник з місця події, розповідають очевидці. Чоловік помер на місці. Згодом у тілі загиблого судмедексперти виявили 4 набої від вогнепальної зброї. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частиною 1, тобто умисне вбивство. Наразі відпрацьовується основна версія про те, що вбивство пов'язано з професійною діяльністю загиблого. 11 людей госпіталізовано внаслідок аварії на Запоріжжі. Автобус прямував із Мелітополя до села Терпіння, коли зіштовхнувся з вантажним бусом. Сталося це близько 8-ї ранку цього вівторка. Від удару автобус із 30 пасажирами перекинувся на бік. Постраждалих із травмами різного ступеня тяжкості доставили до лікарень. Один український військовослужбовець загинув, ще двоє зазнали поранень цього вівторка у зоні АТО. У штабі зафіксували 16 обстрілів. Зокрема, по опорних пунктах у районі Новотроїцького бойовики вдарили зі ствольної артилерії, мінометів і озброєння БМП. По позиціях біля селища Новолуганське на Світлодарській дузі випустили понад 20 мін. У Новолуганську під вогонь бойовиків потрапили сільськогосподарські підприємства. Міноборони розпочинає призов офіцерів запасу, які закінчили військові кафедри у вишах. Відповідний указ підписав очільник оборонного відомства Степан Полторак. Призовники служитимуть 1,5 роки. До зони АТО їх не залучатимуть, туди відправлятимуть лише контрактників. Повістки на строкову службу можуть отримати офіцери запасу, яким не більше 43 років. Відстрочка визначена статтею 17 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Вона, питання такі ж, як у контрактників, за сімейними обставинами, за станом здоров'я, для здобуття освіти і для продовження професійної діяльності. До кінця року сервісні центри МВС мають запрацювати у кожній області України. Про це під час відкриття такого центру у Білій Церкві заявив міністр внутрішніх справ Аваков.
Загалом на заміну МРЕВ планується відкрити 50 установ. Нині їх уже 18. Тут, зокрема, реєструють транспортні засоби, видають і обмінюють водійські посвідчення та довідки про відсутність судимостей. Також під час відкриття міністр заявив, що Державна міграційна служба оновила рекорд із видачі біометричних паспортів – 20,5 тисяч щодня. Очень скоро, я уверен, такого же бума, как при оформлении биометрических паспортов для выезда за рубеж по безвизовому режиму, достигнут паспорта внутренние, которые будут выглядеть вот такой небольшой карточкой, тоже с чипом. Она тоже будет давать дополнительные привилегии, дополнительные удобства. Как раз с Белоруссией мы будем обсуждать с министром и с вашими коллегами о том, чтобы по внутреннему паспорту карточки можно было пересекать границу. Міжнародний валютний фонд очікує від українського парламенту схвалення низки реформ, зокрема пенсійної та земельної. Такими є вимоги для виділення Україні п'ятого траншу, кажуть вітчизняні експерти. Погоджуються, зміни у цих сферах необхідні. Та чи такі, якими їх нині бачить уряд? Думки фахівців збирали наші журналісти. Реалізація пенсійної, земельної, приватизаційної та антикорупційної реформ – саме такими є вимоги МВФ для виділення Україні п'ятого траншу. І хоча довкола цих законодавчих ініціатив нині точаться дискусії, найбільш критикована – пенсійна реформа. Щодо її втілення, дійти спільної думки не вдається навіть в експертному середовищі. Пенсійна реформа повинна бути. Чому? У багатьох державах пенсійний вік збільшується, і в нас також він повинен збільшитися. Але головне, щоб збільшувався стаж, при якому людина має право йти на пенсію. Не при 15 років, а при 20, 25 і навіть 30. В іншому таборі погоджуються. Реформування пенсійного законодавства дійсно вкрай необхідне. Нагадують, дефіцит пенсійного фонду нині становить понад 140 мільярдів гривень. Утім, реформування має відбуватися не за рахунок збільшення пенсійного віку. В публічних фінансах будь-який дефіцит, перевищаючий відмітку в 3% ВВП, має бути критичним дефіцитом, і звернути на нього повинні увагу любой, хто займається питаннями госфінансів. В Україні дефіцит пенсійного фонду в цьому році становить порядка 6% ВВП, в два рази перевищений допустимий максимум. Причиною колосального дефіциту пенсійного фонду експерти називають за низькі зарплати, тіньові виплати, а також збільшення кількості людей похилого віку. Адже нині на 12 пенсіонерів припадає лише 10 осіб, що працюють. Тож анонсована урядом пенсійна реформа проблему не вирішить, а лише відтермінує її, кажуть експерти. Скрытую цель вот этих изменений, которые предлагаются, это в первую очередь сократить количество людей, которые бы получали пенсию. Вот это ключевая цель предложенных изменений. Уменьшить бюджетные расходы на людей пожилого возраста. А от п'ятий транш Україна таки отримає. Навіть якщо такі законодавчі ініціативи не будуть підтримані парламентом, прогнозують експерти. Мовляв, вимогою МВФ є лише внесення на розгляд Ради запропонованих реформ, що в свою чергу збільшує можливості для політичного маневрування. І про важливі події, які сталися за межами України у нашому міжнародному огляді. Москва та область оговтуються після нищівного урагану, що обрушився на столичний регіон напередодні. Внаслідок стихії загинули щонайменше 16 людей, більше сотні дістали поранень. Ураган повалив тисячі дерев, зруйнував покрівлі сотень будинків та пошкодив лінії електропередач. Нині наслідки стихії ліквідують понад 22 тисячі працівників різних служб. У столиці Іраку Багдаді на одному з мостів вибухнув замінований автомобіль. В результаті теракту 7 людей загинули, ще 30 отримали поранення. Вибух стався неподалік будівлі Департаменту загального пенсійного забезпечення. Теракт здійснили через кілька годин після того, як в іншому районі іракської столиці терорист-смертник підірвав начинене вибухівкою авто поряд із продовольчим магазином, внаслідок чого загинули щонайменше 20 людей. Понад 250 людей зазнали поранень унаслідок нової хвилі протестів у столиці Венесуели – Каракасі. Серед поранених двоє лідерів опозиції. Люди виходять на маніфестації з початку квітня, вимагаючи відставки президента Ніколаса Мадуро через незадовільне соціально-економічне становище України. Від початку вуличних протестів у Венесуелі вже загинули близько 60 осіб.
У столиці України поменшає зовнішньої реклами. Віднині задля безпеки дорожнього руху встановлення рекламних носіїв поблизу транспортних розв'язок, перехрест та пішохідних переходів заборонено. Так, у центрі столиці вже демонтовано понад 75% таких конструкцій. У мерії запевняють, нововведення впроваджуватимуть поступово, тож ефект від нових правил по всьому місту варто очікувати лише наприкінці наступного року. Саме тоді закінчиться термін дозволу для 5 з 8 тисяч наземних конструкцій. Сьогодні від слів ми перейшли до діла. Наше очікування в середньому по місту Києву щодо наземних рекламних конструкцій – це близько 70% скорочення, плюс-мінус в залежності від району, від вулиці. Центральні частини міста безпосередньо будуть мати більший відсоток скорочення і сягати там порядка 75%. Якісь вулиці будуть мати менший відсоток скорочення в залежності від перенасичення рекламними конструкціями. Унікальне видання про хресну ходу презентували у вівторок у Києво-Печерській лаврі. Книга містить фотографії історичної події, яка минулого літа об'єднала вірян із заходу та сходу України. Детальніше далі у сюжеті. Близько 100 тисяч людей, 3 кілометри завдовжки і до 20 метрів завширшки. Такими цифрами торік відзначилася хресна хода у Києві. Віряни зі Святогорської та Почаївської лаври рушили на зустріч один одному, щоб напередодні Дня Хрещення Русі зустрітись у столиці і разом помолитися за Україну. Аби пам'ять про історичну подію не стиралась, у Києво-Печерській лаврі вирішили видати книгу. Перші два дні, як вийшли, ми на крилах летіли хресним ходом. І в кожному селі, в кожному місті, люди зі сльозами, да, люди виносили якби і їсти, і все. Тобто таке хресний хід об'єднаний народ. Головне, що як на мене що вдалося відділу видавничому, це придати атмосферу самого хресного ходу. Видання містить світлини 8 українських фотографів, які у своїх роботах передали будні хресної ходи. Ідейні натхненники книги кажуть, церква – це перш за все люди. Тому на фото зображені пересічні віряни, які є уособленням православної України. Люди говорять про мир, любов, прощення. І це люди прості, українські люди, які мають щире серце, добру душу і несуть світло. Наклад книги – 1000 примірників. Видання подарункове, тож буде розіслано православним церквам і безпосередньо учасникам ходи. Ініціатори створення альманаху переконані – книга матиме неабиякий успіх. І сподіваються на її переведення у майбутньому. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме уже завтра. Тоді побачимося.